Бути чи не бути приміщенню театру «Віримо» – ось у чому питання. Вже майже 30 років він орендує зали в міському палаці дітей та юнацтва. Через це 20 акторів та всі реквізити в одній кімнаті. Та це ще далеко не всі проблеми. Деталі знає наша Дар'я Пшенична. Якщо ви вирішили відвідати театр «Віримо», то для початку вам необхідно проїхати ледь не півміста, потім знайти вхід, поблукати коридорами, і ось ви на місці. Ось такий собі квест мають прийти глядачі, перш ніж потрапити на виставу. А з чим доводиться стикатися акторам, зараз дізнаємося. Хтось одягається, хтось наносить грим, а хтось зігрівається гарячим чаєм. Ось так зазвичай готуються до вистави актори театру «Віримо». Давно так працюємо. Видите, вот чайник рядом стоит на гримерном столике, бойлер с водой. То есть, ну, мы репетируем в этой комнате, мы в этой комнате гримируемся, готовимся к спектаклю, отдыхаем между спектаклями, то есть... К сожалению, это наша действительность сегодня. У таких майже спартанських умовах театр працює вже за 30 років. Власного приміщення у «Слуги Мельпомени» немає. Вистави і репетиції проходять у залах, які театр орендує в міському палаці дітей та юнацтва. В одній кімнаті повинна розміститися уся трупа акторів, а це 20 людей. У таких умовах навіть складно налаштуватися на виставу, говорить актор театру Едуард Перне. Перед спектаклем, естественно, каждый актер, у нас вот сегодня в спектакле 9, и как бы 9 человек должны размять свой голос. В полный голос, со всеми дри-дра-дра и прочими упражнениями. Конечно, это мешает и раздражает. Окрім театралів, ця крихітна кімната вміщує ще й реквізити та речі акторів. Наши личные шкафчики, вот, да, это наша гордость, которые достались нам от дворца. Вже багато років «Віримо» мріє про власний театральний дім. Ми не мечтаємо дворце, щоб у кожного була у одного чоловіка своя гримерка, ні. Ну, учитывая как бы, обстоятельства, конечно, ми мечтаємо, щоб це було, во-первых, своє здание, в котором мы играем, когда хотим, хоть каждый день. Вот. И когда зрители, и чтобы у зрителей была возможность приходить нам гораздо чаще, потому что хотят они приходить чаще. Квитки на виставу «Віримо» розлітаються, як смажені пиріжки, говорять у театрі. Зали завжди наповнені на 100%. Та попри це, незручності відчувають не тільки актори, а й глядачі. А місце розположення, ну, к сожалению, оставляет желать лучшего. К сожалению. Очень далеко идти пешком вглубь от остановочки, когда... Вечерами заканчивается спектакль. Ну, это же ж... И дорога-то не очень-то и комфортна, на самом деле, когда без авто. Аби допомогти «Віримо», глядачі та прихильники театру створили петицію з проханням надати йому окреме приміщення. За цей час там зібралося майже 1000 голосів. Необхідно 3000. Ми, звісно, цьому обрадувались, тому що думали об этом уже достатньо довго. Щоб піднімати розговор о собственному приміщенні, должны быть какие-то как бы веские основания. И я считаю, что 3000 голосов под петицией – это веские основания. До кінця збору голосів залишилось трохи більше 2 місяців. Приєднатися до тих, хто вже підтримав «Віримо», можна на сайті електронних петицій. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».